Сплатить штраф, бо син прогулював пари. В Подільську директор профтехліцею звернувся до поліції через те, що 17-річний студент не відвідує заняття. Копи завітали до батьків підлітка додому. Як з'ясувалося, про прогули сина вони не знали. Така ситуація у родині трапилася і минулого року. Тоді правоохоронці обмежилися профілактичною бесідою. Тепер склали на батьків адмінпротокол. За прогули сина їм загрожує штраф у 1700 гривень.